Якість зовнішнього незалежного оцінювання викликає сумніви парламентарів. Голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, перший керівник Всеукраїнського центру ЗНО Лілія Гриневич говорить, уряд недостатньо фінансує цю систему, грошей вистачає виключно на проведення тестування, але не на розвиток. За її словами, наразі майже в усіх європейських країнах і навіть в Америці педагоги займаються складанням таких тестів, де не просто потрібно вибрати вірну відповідь, а також аргументувати чому. Український варіант, запевняє Гриневич, також припускав більш розгорнуті відповіді, адже зараз випускники фактично просто запам'ятовують матеріал, який можуть легко знайти навіть в інтернеті. Тоді як їх володіння матеріалом, вміння розв'язувати задачі та аргументувати свою думку, екзаменаторів не цікавлять. Саме екзамен закладає в дитині вибір, що вчити, а що не вчити. Тому що він є важливий для того, щоб вона далі могла вступити до вищого навчального закладу. Якщо ми екзаменом не будемо перевіряти логіку викладу думки, аргументацію, вміння писати, висловлюватися, цьому перестануть вчитися. І оце є велика проблема, бо сьогодні зовнішнє оцінювання орієнтується тільки на перевірку фактологічної інформації. В обласному департаменті освіти запевняють, існуюча система оптимальна. Перед тим, як затвердити норми тестування, проводили багато досліджень. Навіть 5 харківських шкіл брали участь в експериментах та вирішили зупинитись на варіанті питання-відповідь. То, что мы имеем, я считаю, нормальная, в общем-то, оптимальная модель. И на сегодняшний день ее, конечно, можно совершенствовать, но ни у кого из родителей, ни у кого из педагогов, ни у кого из учащихся на сегодняшний день жалоб по процедуре не было. Школярі підтверджують, дійсно, щодо процедури у них зауважень немає, але якість перевірки знань навіть у них викликає питання. За словами випускників, писати існуючі тести дійсно легше, є шанс навіть отримати добрі бали просто на вдачу. Але з іншого боку, це призводить до того, що до вузів потрапляють або ті, кому пощастило, або ті, хто зазубрили, або змогли якось отримати відповіді. Такого, що зараз мені якось думається, це намного легше, просто займає менше часу і чоловік не сильно напрягається. Если люди что-то, например, не сильны в этом предмете, может быть, там легче будет им так сделать. Например, если может человек рисовать, а вот с математикой никак, ну, так легче ему будет выбрать, если что даже. Нужно оценить знания ученика и знать, кто поступает в высшее учебное заведение. Наскільки якісно пройде відбір 2013, абітурієнти зможуть дізнатися вже на початку наступного тижня. ЗНО стартує у понеділок. Марина Ніколаєва, Андрій Домовий, Володимир Борох, агентство телевидения «Новости».